Христос народився, зламімо його. Ой, у полі, маленька хатинка, там Ісусик народився, Божа я дитинка. Пастушки у полі, стерегли ягняток, як почули ту новину, прибігли вітати, прибігли, та й стали питати, чи дозволить Божа мати Ісуса вітати? Ісусе, Ісусе, розживи цвіточку, даруй щастя, даруй долю, в очі хатиночку. Вінчуємо пані Газе і всі святки святкувати. Умеру, дарую, всі сереці смішив, а вечекайте вам, пані, доброго здоров'я.